Лисичка і журавель. Українська народна казка. Були собі лисичка і журавель. Зустрілися вони якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. «Приходь, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе». От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. «Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику!» Журавель до кашки стукав, стукав дзьобиком по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лись та й лись, гарненько язиком, аж поки сама всю кашку не вилизала. А тоді до журавля мовить: «Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й пригощала, а більше немає нічого. То спасибі ж, — мовить журавель, — приходжи, лисичко, тепер до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику». На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля на гостину, а журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. Покришив дрібненько, склав у глечик із вузенькою шийкою та й каже: «Пригощайся, люба приятелько, не соромся». От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона її лапкою не витягне. Крутиться лисичка, скаче, у глечик зазирає, нюхає. А журавель не гуляє, усе дзьобом у глечик, усе у глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді каже: «Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і пригощав, та вже більше нічого не маю на гостину». Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула. Відтоді лисичка не приятелює із журавлями.